9 років кризи, жорстка економія і 4 уряди при владі. Греція виходить із програми фінансового порятунку вже наступного понеділка. За період участі в ній країна запозичила 288 мільярдів євро. Це абсолютний рекорд у світовій економіці за найнижчих відсоткових ставок. В основному гроші виділяли два джерела – європейські стабілізаційні фонди та ресурси Міжнародного валютного фонду. Нині, кажуть ЄС, Греція має все для того, аби самостійно втриматися на ногах. Нагадаю, перші ознаки фінансово-економічної кризи тут з'явилися у 2009 році, коли дефіцит бюджету досяг майже 13% ВВП, а держборг перевищив 300 мільярдів євро.